Десь у лісах ти черзілля шукала, сонце роту знайшла і мене зчарувала. Бачу я тебе в снах у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшов в мої мрії. Селям алейкум! Вас вітає програма Jungle Studio. Сьогодні у нас в гостях відомий український арт-фольк-гурт «Троє зілля». Селям алейкум, хош. Алейкум салям. Як настрій? Класний, класний. Ви приїхали до нас зі Львову. Як пройшла подорож і чому саме сьогодні ви приїхали до Києва? Розказуйте. Ну, взагалом ми вирішили перевірити, чи всюди настала весна, тому що у Львові насправді зараз ще сніжний період, льодовиковий, можна сказати. І ми вирішили перевірити, чи в столиці так само, і чи в Одесі. І ми побачили, що всюди так само, і львівські комунальні служби передають привіт киянам. Ну, а якщо чесно, то для чого? Даємо концерт. У вас тур? Так, ну міні, 2 концерти – це дуже маленький тур, бо у нас є досвід, коли ми давали 14 концертів підряд, то це тур. А 2 концерти – це маленький проїзд місцями України. Вам, напевно, часто здають таке питання, а чого саме «Троє зілля», чому така назва своєрідна, хто придумав цю назву і що вона означає? Чудова історія пов'язана з країною мрій. Коли ми тільки створили гурт, 2014 рік, наш такий перший виступ офіційний був на країні мрій. І ми тоді назвалися проект, як буває, називають там різні проекти, прізвищами. Там Войтюк, Кирилов, там ще 3-я учасниця була. Ми надіслали, нам прислали афішу. На цій афіші цієї сцени не було назви нашого гурту. Ми пишемо: слухайте, там нема «Троє зілля». Ой, нема назви нашого гурту. Мені відписують: ну, сказав дизайнер, що це неправильна назва, і таку довгу назву він не може поставити на афішу. Ми такі... Я кажу: слухайте, хлопці, дівчата, пишу в чат: давайте «Троє зілля» назваємося. Бо ми якраз пісню робили таку про «Троє зілля». І кажу, є така пісня? Так, є пісня про «Троє зілля», багато в яких піснях є «Троє зілля». Що таке «Троє зілля»? Це збір трав чарівний. Ага. Тобто там може бути м'ята, не знаю, рута, фітотерапія, музична. Гурт «Фітотерапія». Так, ну не подумайте нічого такого, як в Голландії чи в Чехії. Це українська, власне, музична така терапія. І від того часу ця назва за нами закріпилася, як «Троє зілля». І хтось жартував з ведучих нещодавно, що це теж кармічна назва, бо нас завжди троє в основному складі. Ну, а ви хочете розширюватися? Ми розширюємося, коли є відповідний запит на більший концерт, ми беремо сесійних музикантів. Як я сено грабала зелене, як я сено грабала зелене, прийшло до м'я шалене, прийшло до м'я шалене, прийшло до м'я на кичару шалене. Мало вуха, мало очі, мало ніс, мало вуха, мало очі, мало ніс. Повідало же м'я з'їсть, повідало же м'я з'їсть, повідало ми на вушко же м'я з'їсть. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
українську народну музику з додаванням, як ви кажете ще, синтетичним звучанням, Так. електронним звучанням. Так. В яких стилях ви граєте? Ну, тут якраз найкраще Стас знає, тому що ми багато відштовхуємося від перкусії, від різних барабанів, на яких Стас грає, і це дуже часто диктує стиль, в якому ми Поки працюємо. зовсім так в електронну музику ми не вникаємо, але от електро так додаємо. У нас є плани взагалі на бас-гітариста чи бас-гітаристку. У нас є чудовий клавішник зараз з нами в основному складі Володимир Боднар. І разом з Володією ми міксуємо такі електронні клавіші, але теж думаємо і про акустичні інструменти, типу кларнет, скрипка, Так, можливо, І тому тромбон. тому виходить, наприклад, що в останньому альбомі нашому, який ми видали, там були елементи клезмеру, були елементи ірландської Та, в новому музики, альбомі у нас лаунж, справжній world music. так. лаунж так само, там чисте етно так само присутнє. Також допомагай, я забула. Ну, у нас є і Африка, Африканські, і елементи клезмеру. І елементи теж, ну можна сказати, орієнтальної музики. Ми зараз працюємо з одним виконавцем з Сирії, який мешкає в Європі. Орієнтальна музика, щоб ви розуміли, що це не музика, яка орієнтується на щось. Орієнтальною музикою називають все, що Так. стосується Близького Сходу або Сходу, або навіть дальнього. Так, тобто Це- це Ну, можна сказати, що це езотерична музика, чи певною мірою духовна, релігійна, може так. ну так. Але східна, власне, східна. Орієнтальна музика це, так європейці назвали, все, що походить з Близького Сходу, Сходу, так. музичне. Щоб не заглиблюватися в цю Та тему, так? орієнтал Так. це і єврейська музика, і арабська, і разом якось вони оце все об'єднали в один орієнтал.
Я так розумію, що у Львові ви такі єдині. А що з приводу всієї України? Як з конкуренцією? Мало конкуренції. Чесно кажучи, ми проводили Ми за дружбу, ми не любимо конкурувати. Ну, настільки ще цей ринок мало розвинений такої власне української музики в незвичних аранжуваннях. Що ми робили Львів Бандурфест у вересні минулого року у Львові, і щоб знайти хедлайнерів, ну невеликий вибір насправді. Це одиниці людей, які грають, ну де є бандура і де є сучасний склад інструментів. От якщо говорити про різні фольк-гурти, так їх більше, але не у всіх є бандура. Тобто ми більш порівнюємо Чесно себе кажучи, з колективами, де є бандура. Я не знаю, чи нас візьмуть в шоу-бізнес. Чому? В сенсі тому, в якому в нас підрозумівається оцей шоу-бізнес, в тому розумінні, як в нас називають шоу-бізнес. Ну, бандура, тобто цей відхід до world music, це точно Ви не це бачите себе у український шоу-бізнесі? В шоу-бізнесі світовому так, але в українському Ну так, навряд чи. тобто в Гремі є такий підрозділ, як World Music, і там цього року перемогли колективи з Африки, і які грали і теж фламенко, я не знаю з яких вони країн. І, наприклад, українських представників ніколи, мені здається, не було в номінації на Так. World Так, на Music жаль, Grammy. ніколи. Так, а ми би хотіли, щоб це було, і нам цей напрямок цікавий, тобто відкривати Україну для світу, співати українською. Але от в Україні, мені здається, це буде складніше, ніж в близьких сусідів. Ми там в Польщу їздимо там, чи в Німеччину, то там ми прям екзотика. А в Україні інколи люди не можуть зрозуміти, ми шароварщина, чи ми поп, чи ми хто? Тобто, мабуть, в людей часто є досить стисле уявлення про стилі музики. Якщо бандура, то має бути українська народна дума, та, така якби в певному цьому. Якщо там це барабанщики, то це Класична мають бути така, там, не знаю, растамани чи ще хтось. Тобто є певні кліше, а ну, ми на них не зважаємо і працюємо так, як нам подобається. Тобто ви ж вважаєте, що український слухач ще не готов до цієї музики? Ну, може, Ні, не всі. цілком, Є багато ні, готових, цілком готових, може просто не всі. Просто А як оце податись до ми не шукаємо собі місце, Гремі? власне, десь. Як до Гремі податися, Так, поняття так. немає, треба дізнатися. Що Ні, ну, робити? там вже Треба йдемо щось про роботу робити. з якимись, мабуть, Можливо, це продюсери займаються цим. продюсери і лейбли. В першу чергу нам треба зацікавити тоді якийсь світовий лейбл. Так. Ну, на українському ринку немає лейблів, які займаються Але в World Україні Music. є, до речі, World Music саунд-продюсери. У нас є декілька відомих саунд-продюсерів, які займалися плотно, дуже якісно займалися. Щось ми так дуже Будь ласка, високо. зверніть увагу на Зверніть увагу. цей гарний гурт.
сам собі країна. Зроби порядок в своїй голові. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся своєї країни. Добре там є, де нас нема. У вас є дуже кльова робота, де ви їдете поїздом. Зараз ми покажемо там трошки шматочок від цього відео. Скажіть, будь ласка, чому такий був добрий прорив, багато переглядів? Може, треба отак робити? Може, так треба якось себе поширювати? Штири фраєрочки, за що себе вбили. Штири фраєрочки, за що себе вбили. За тебе я нічку вже витя любили. За тебе я нічку вже витя любили. От, може, не треба записувати дорогі там кліпи, може, треба просто отак от співати? Ми теж після цього подумали, що може не варто записувати дорогі кліпи. Навіщо, якщо це відео не збирало більше, ніж всі наші кліпи разом? Один наш взяті? дуже хороший друг, професійний звукорежисер з Києва, дуже відомий, він написав: от тут ви звучите, от класно, бачите, от в мікрофону той на камері, от так, як він зняв і відтворив і передав всю вашу енергетику, всю ту гармонію пісні. Так, тому гурт динаміку, залежить на все. 50% від того, як його озвучують. Тобто він може класно грати, класно співати, звучати, але от як його запишуть... Ну і там ще є кусочок артистичного подання, там кожен бавиться на Так. Ну, насправді ми не збиралися знімати відео, яке зберемо. Ми просто вирішили просто так зняти відео в потязі. Ще є один момент, там є кусочок відомого джазового стандарту. Ну так, це пісня, над якою ми багато часу працювали. Take Five. Take Five. А ми зробили ленківську пісню і зробили своє аранжування, зберегли ритміку і такий загальний шарм цього твору. І в нас тоді було дуже багато нових вподобань сторінків, дуже багато повідомлень від людей з-за кордону, які впізнали, там люди просили слова, там сперечались, чи це Take Five, чи ні. От, і ми зробили висновок, що коли ти маєш шанс бути натуральним і просто зробити щось в певний момент, треба не сумніватися і зробити. Ми тоді кажемо: слухайте, ставимо камеру, ми одні в купе, це шанс. І ми зняли 3 кліпи, і зайшов провідник, перевірив квитки, і ми там далі їхали. А таких шансів є багато. Треба просто мати це широко розплющені очі, коли знати, коли зробити кадр, і не боятися зробити собі якусь провокацію маленьку. Я це дуже люблю, ризикувати і інколи робити щось, що ти не знаєш, що з цього вийде, але от інколи виходить класно. Так. Била мене мати березовим прутом, щоби не стояла з молодим рекрутом, щоби не стояла з молодим рекрутом. А я собі стояла, аж півні піли, на двері воду ляла, щоби не рипіли, на двері воду ляла, щоби не рипіли, на двері воду ляла, на пальцях ходила, щоб мати не почула,
щоби не сварила, щоб мати не почула, щоби не сварила. А мати не спала, усе чисто чула, на мене не сварила, сама така була, на мене не сварила, сама така була. Била мене мати березовим прутом, щоби не стояла з молодим рекрутом, щоби не стояла з молодим рекрутом. Що ви побажаєте нашим телеглядачам? Любові побажаю, миру, злагоди і взаєморозуміння. Дякую. Я побажаю співати. Навіть якщо ви не думаєте, що ви не можете співати, не знаю, там як хтось дуже популярний, все рівно спів всередині, він свідчить про те, що у вас класний душевний настрій, і просто собі дозволяйте співати. Це не складно, і це кожен вміє, бо кожен вміє говорити. Kalenin tubunde ben taş olaydım. Kalenin tubunde ben taş olaydım. Gelenle geçenle yoldaş olaydım. Gelenle geçenle yoldaş olaydım. Kaleden kaleye şahin uçurdum. Kaleden kaleye şahin uçurdum. Ahille vahille ömrüm geçirdim. Ahille vahille ömrüm geçirdim. Дуже дякую вам за сьогоднішнє інтерв'ю, за вашу музику кльову. Мені було дуже приємно вас почути. Дякуємо тобі за запрошення. З вами була програма Джанли Студіо. Залишайтесь на телеканалі АТР. Слухайте тільки гарну музику.